Відпочинковий комплекс «Михайлова Колиба» запрошує всіх бажаючих 6 липня на 21 годину в село Рівня Рожнятівського району на купальську ніч за участю хлопців по виклику та камеді-дуету «Дикі гуцули». Вас чекають весела забава та захоплюючі конкурси, українська дискотека, феєричне розпалювання купальської ватри та гадання. Для дівчат та хлопців конкурс на кращий вінок та вишивану сорочку. Позитивний настрій гарантовано. Дрес-код заходу – вишиванки та віночки. Дорогу до Рожнятова до відпочинкового комплексу «Михайлова Колиба» відремонтовано. До зустрічі у відпочинковому комплексі «Михайлова Колиба», село Рівня, Рожнятівський район.